найперша проблема, яку ми визначили для себе, це самопальні турнікети, це дешеві китайські підробки, які після кількох воротків роблять ось це. Ця штука ніяк не зможе зупинити кровотечу. Це муляж, який робить цю саме псевдобезпеку. Саме такі підробки, які на початку війни закупили волонтери через незнання, нині трапляються ледь не в кожного другого військового, каже волонтерка Анна Маєвська. Один з зразків, який нам приніс військовослужбовець, це ось така наша класна тактична аптечка з червоним хрестиком. Тут той самий палений китайський турнікет. Але відкриваючи її, ми можемо зрозуміти, що з корисного тут тільки маркер. Бандаж ножиці не підходящої якості, тому що вони просто замалі. І ось такі косинки, якими в умовах бойових дій ти реально нічого не зможеш зробити. Анна Маєвська розповідає, на початку повномасштабного вторгнення проблемою була відсутність тактичних аптечок. Сьогодні ж нею стала псевдобезпека. Тому у благодійному фонді «Волонтери Поділля» започаткували безстроковий проєкт «Аптечка з передової». Його мета – заохотити військових та їх рідних відкрити ту ж аптечку та перевірити, чи зможе вона в разі потреби врятувати життя на передовій. Мета нашого проєкту – одна з цих цілей – саме стимулювати військових, відкрити свою аптечку і зрозуміти, чи вміють вони цим користуватися і чи зможуть це їх рятувати. Для цього в будь-який зручний спосіб, через месенджери та соціальні мережі, військові або ж інші волонтери надсилають їм фото комплектуючих аптечки, аби впевнитись, що там є все необхідне. Вартість такої аптечки, укомплектованої, коштує близько 6 тисяч гривень. У нас є ціль забезпечити 1000 таких аптечок, вартість проекту близько 6 мільйонів гривень. Якщо ви бачите аптечку, яка коштує 1,5-2 тисячі, це погана аптечка. Тому що усі якісні комплектуючі не можуть коштувати дешево, розповідає Анна. Каже, ще в лютому вони почали купувати аптечки на пробу. Більшість з них зараз показують як приклад того, як робити не слід. А ось це аптечка, яка врятує людину в найбільш критичний момент, говорить волонтерка. Ось так виглядає наша аптечка в складеному стані. Вона зовсім маленького розміру. Тут мінімум, тут немає нічого зайвого. Це та сама славнозвісна голка для декомпресії, про яку мало хто знає, але тим не менш це дуже важливий компонент. І в разі пневмоторакса, коли легеня не працює, проколюють грудну клітину і за допомогою цієї голки виходить повітря. Якщо ми не проколимо грудну клітину, людина може померти від пневмоторакса. Назофарангальна трубка. Теж її зараз можна купити в Україні, кровоспинний препарат. Перше ми тампонуємо кровоспинною, потім ми дотампоновуємо звичайною. Зверху ми накладаємо ізраїльський бандаж для того, щоб стиснути пов'язку. Ми зафіксовуємо або знову ж таки армованим скотчем, або звичайним пластирем на тканій основі. І це все працює в комбо. Оклюзивна наліпка, яка дублюється обов'язково в парі в разі кульового поранення наскрізного. Ножиці повинні бути міцними, вони повинні бути з закругленими кутиками, вони відрізняються від цих ножиців мінімум розміром. Анна каже, коли йде мова про тактичну медицину, потрібно виключати фрази «краще, ніж нічого» або ж «хай хоч щось». Ми всі маємо здатність помилятися і зрозуміло, що якщо ви в лютому відправляли щось подібне, не потрібно цього соромитися, а давайте будемо виправляти помилки один одного і працювати над якісною тактичною медициною. Надія Куриляк, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.